Жінка надихає. У музеї історії Бердичева відкрили традиційну виставку до 8 березня. Щоправда, без відвідувачів, дотримуючись заборон червоної зони. Тут найкращі і найсвіжіші роботи 18 майстрів пензля, членів спілки вільних художників і народних майстрів «Вернісаж» та викладачів художньої школи. Тут 77 творчих робіт, 18 авторів. Виставка характерна тим, що тут більшість, а можна сказати, майже всі роботи нові, яких не було раніше в нас на виставці. Це по-перше. По-друге, в зв'язку з тим, що свято, Міжнародний жіночий день, то дуже багато квітів. Кожний художник, квіти, і маки, і троянди, і волошки, і бузок, і так далі. Велика кількість квітів. Так як березень – перехідна пора року, то багато робіт на тему пір року. Є і зима, і весна, і літній період. І справді милує око різнобарв'я квітів на полотнах наших майстрів. Відчувається неминучий прихід розквітлої весняної пори, яку хочеться бачити без хвороб і болю. Споглядання прекрасного розтоплює лід напруги, неймовірні пейзажі надихають на світлі думки, а закладена майстрами незвичайна енергетика, здається, випромінює тепло. Помітно, все творилось із любов'ю до жінки, матері, берегині. Художника завжди надихають почуття. От зараз таке свято, свято весни. От. І я вирішив представити такі роботи. От. Вважаю всім жінкам миру, любові, здоров'я, залишатися завжди гарними, усміхненими. От. Як каже класик, краса врятує світ, от, щоб їх краса врятувала світ. Четверо викладачів Бердичівської художньої школи і директор Ірина Ніколайчук теж представили власні роботи. Квіти і знову квіти, вічно свіжі, нев'янучі, як і сама душа жінки. Ірина Станіславівна Гаркіна, Микола Сафронович Яцюк, Войтко Олександр Олександрович, я. До 8 березня це квіти, це весна. Це краса, це яскравість, це сонце. Тому я виставила 4 своїх роботи з квітами. Ну, кожен по-своєму сприймає весну. Хтось в пейзажі, хтось в квітах, от. Хтось, можливо, і в портреті. Хочеться все відновити, і щоб все цвіло, і любуватись цим. Весна знову вселяє надію, бо ж, як каже поет, замкнувся ще один морозний круг. І хочеться душі такої легкості і свіжості, як на цих полотнах, щоб не відчувати відстаней, перешкод, плину часу, а тільки милуватись і милуватись цією довершеною красою природи. Шкода, каже директор музею, що нині заклад не зможе приймати відвідувачів з відомих усім причин. Проте обіцяє виставляти світлини із виставки на сторінку музею, що у Фейсбуці. Дуже жалко, що сьогодні відвідувачі не можуть відвідувати цю виставку і побачити її. Але і художники, і колектив музею щиро готувались до того, щоб привітати жінок. І я від імені працівників музею, від художників, вітаю жінок Бердичева з Міжнародним жіночим днем. Найкращі побажання. І хочу запевнити, що виставка буде діяти відразу після зняття червоної зони небезпеки, яка встановлена, і на протязі 3 тижнів вони зможуть подивитись цю виставку. А ми в період дії червоної зони щоденно будемо виставляти ці роботи на сторінку музею у Фейсбуці, щоб могли знайомитись з роботами, а потім прийти і переконатись, що в дійсності ці роботи у нас є. І краса неймовірна в нинішньому році від робіт, які представили художники.